Друзі, вітаю вас! В даному відео ми з вами розглянемо послідовне з'єднання резисторів та властивості послідовного з'єднання. В ряді випадків це нам потрібно для того, щоб із декількох резисторів отримати один резистор відповідного номіналу. Але в більшій степені нам це потрібно для того, щоб в подальшому виконувати аналіз електричних схем, бо електричний опір має не тільки резистори, але й всі інші електронні компоненти. Тільки в одних електронних компонентах електричний опір виражений в більшій мірі, а в інших в меншій мірі. І так, почнемо. При послідовному з'єднанні резисторів вивід умовний, скажімо так, кінець одного резистора з'єднується з умовним початком іншого резистора. Проте для більшої наглядності давайте це покажемо в вигляді схеми. Покажемо один резистор, другий резистор, третій резистор і так далі. Покажемо, що їх може тут бути велика кількість. Це у нас буде резистор R1, R2, R3. Наприклад, R1 у нас буде 1 кОм, R2 6,8 кОм і R3 2,2 кОм. Тоді загальний опір буде дорівнювати R1 плюс R2 плюс R3, звідки ми отримаємо 1 кОм плюс 6,8 кОм плюс 2,2 кОм. Отримаємо 10 кОм. Також зверніть увагу на такий момент. Оскільки потужність резистора, покажемо її так, P1, P2 і P3, яку споживає резистор, яка виділяється у вигляді тепла, то результуюча потужність буде також дорівнювати сумі потужностей окремого резистора P1, P2 і P3. Якщо б кожна із потужностей у нас споживалась по 1 Вт, хоча ми бачимо, такого бути не може, бо у нас номінали резисторів різні, то сумарна потужність була б 3 Вт. Але ми зараз можемо задатись певними значеннями і порахувати. В загальному випадку сумарний опір або загальний R буде дорівнювати для n-го числа резисторів R1 плюс R2 плюс Rn. Тобто n-ний резистор, хоч тисячний, хоч 100-тисячний. Це ж саме буде і для потужностей. І зверніть увагу, при послідовному з'єднанні елементів, ми з вами вже добре знаємо, струм протікає однієї тієї самої величини через всі компоненти. Тобто через всі резистори. І, наприклад, ми можемо з вами задатись струмом, хай він у нас буде 10 мА. Тоді напруга на кожному резисторі, згідно закону Ома, буде дорівнювати добутку опору на струм. Можемо так показати у R1. Це у нас буде напруга на другому резисторі у R2. І це напруга на третьому резисторі у R3. І зверніть увагу, згідно другого закону Кірхофа, який ми вже добре знаємо, сумарна напруга на 3 резисторах, якщо б їх було 100 послідовно з'єднаних, то було б 100. Ми можемо показати, U загальна буде дорівнювати UR1 плюс UR2 плюс UR3. І зараз ми з вами можемо легко підрахувати, яку потужність споживає резистор, і який спад напруги буде на резисторі. Давайте спочатку порахуємо спад напруги. UR1 буде дорівнювати І на R1. 10 мА помножити на 1 кОм. І зверніть увагу на такий момент. 10 мА це буде 10 помножити на 10 в мінус 3 ампера. А кілооми у нас будуть 1 кОм помножити на 10 в третій степені Ом. І ми бачимо, тут у нас мінус 3 степень, а тут плюс 3 степень. Тому ми їх можемо скоротити. І отримуємо, що напруга у нас буде 10 помножити на 1, буде 10 вольт. Спад напруги на резисторі R1. Тому, зверніть увагу, якщо у нас струм вимірюється в міліамперах або величина задана в міліамперах, а опір у нас заданий в кілоомах, то ми можемо навіть не переводити міліампери в ампери, а кілооми в оми. Вони у нас і так скоротяться. Тобто ми могли б 10 відразу помножити на 1 і отримали б 10. Але якщо б у нас тут були оми, а тут міліампери, нам потрібно було б переводити. Давайте порахуємо тепер у R2. Аналогічно і на R2, і у нас буде 10 міліампер. Ми множимо на 6,8 кОм і отримаємо 68 вольт. І на третьому резисторі
Знову І на R3 ми отримаємо 10 мА множимо на 2,2 кОм і отримаємо 22 вольта. Таким чином, сумарна напруга у нас буде дорівнювати 10 вольт плюс 68 плюс 22. Можемо тут записати 10 плюс 68 плюс 22, і ми отримаємо 100 вольт. Тобто до цих трьох резисторів буде прикладена напруга 100 вольт. Як би ми ще могли порахувати, якщо нам потрібно дізнатися напругу, яка прикладена зразу до всіх послідовно з'єднаних резисторів? Оскільки ми знаємо, що у нас струм однієї ті самої величини, ось ми бачимо так, то ми могли би з вами так записати. У дорівнює І на R1 плюс І на R2 і плюс І на R3. Сумарна напруга. Тоді струм у нас однакової величини, ми його виносимо за скобки або за дужки. Тоді R1 плюс R2 і плюс R3. І тоді отримаємо 10 мА. Ми множимо на 1 кОм плюс 6,8 кОм і плюс 2,2 кОм. І ми отримаємо 10 мА умножено на 10 кОм. Отримуємо 100 вольт. Тобто, бачимо, у нас все сходиться. Тепер дивіться, що ми можемо звідси ще цікавого побачити при послідовному з'єднанні. По-перше, ми бачимо, що при послідовному з'єднанні у нас резистори ділять загальну напругу, яка подається сюди, 100 вольт, на окремі значення напруги. 10 вольт, 68 і 22 вольта. Тобто, таким чином резистори виконують функцію подільника напруги. Але далі ми з вами окремо зупинимось на подільнику напруги, бо це важлива тема. Зараз ми лише промовляємо відповідні спостереження. Тепер стосовно потужності. У нас вся потужність, що буде виділятись на резисторах, буде дорівнювати сумі потужностей на кожному із резисторів. Тепер дивіться, загальну потужність, як ми можемо зразу порахувати. P у нас буде дорівнювати загальна напруга. У, можемо так написати, тут загальна, і тут загальна, і на струм. Струм у нас 1, можемо також написати загальний. І якщо ми помножимо напругу, напруга у нас 100 вольт, ми множимо на 10 мА, зверніть увагу, тут міліампери, а тут вольти, значить треба перевести міліампери в ампери. Тоді ми отримуємо 100 вольт помножити на 0,01 ампер. Або це у нас буде 10 помножити на 10 мінус 3 ампера. Тоді 1/100 ми множимо на 100 і отримуємо потужність 1 Вт. Тобто 3 резистора у нас сумарно споживають потужність P1 Вт. Як ми можемо переконатись, так це чи ні? Ми можемо знову струм в квадраті, наприклад, помножити на опір. Або струм помножити на спад напруги, плюс струм помножити на спад напруги, так? І плюс струм помножити на спад напруги. Давайте, щоб квадрати не тягнуть за собою. У нас вже є спад напруги. Ось, і нам буде доволі зручно підрахувати потужність. Давайте тоді десь тут покажемо. PR1. Потужність на першому резисторі. У R1 помножимо на струм. Це буде дорівнювати у нас 10 вольт. Струм можемо зразу записати в амперах. Тобто 0,1 ампера. І ми отримуємо з вами 0,1 Вт. Тобто цей резистор у нас споживає 0,1 Вт. Другий резистор PR2 буде дорівнювати аналогічно, тільки у R2 помножимо на струм. Буде 68 помножити на 0,01 Вт. І ми отримуємо 0,68 Вт. Покажемо 0,68 Вт. І потужність на третьому резисторі буде дорівнювати спад напруги на третьому резисторі помножити на струм, який протікає через цей резистор. І тоді у нас буде 22 вольти, ми множимо на 0,1 ампера і отримаємо 0,22 Вт. Тобто резистор R3 у нас споживає потужність 0,22 Вт. І якщо ми складемо ці значення, то ми отримуємо 1 Вт. 0,22 плюс 0,68 буде 0,9 і плюс 0,1 отримуємо рівно 1 Вт. Як бачимо, у нас все сходиться. І згідно закону Ома, і згідно законів або правил Кіргофа,
точніше другого правила Кірхоффа. І також важливий момент стосовно послідовного з'єднання резисторів. Якщо ми додамо додатково послідовно в коло включимо ще один резистор, то, як ми бачимо, загальний опір буде збільшуватись. Тобто в будь-якому випадку у нас буде збільшуватись сумарний опір, якщо ми додамо або послідовно включимо ще один резистор. Тому в середовищі електронщиків діє таке правило, що сумарний опір буде більше найбільшого. Тобто, якщо б, наприклад, у нас ці три резистора дали би сумарний опір 100 кОм, а ми б додали б сюди ще резистор на 1 Ом, лише так, на 1 Ом, то все рівно ми б з вами отримали опір більше найбільшого, да? Навіть якщо ми додали б 1 Ом. До речі, це цілком логічно, якщо ми пригадаємо, що опір у нас визначається питомим опором матеріалу, довжиною і площею поперечного перерізу. І оскільки при послідовному з'єднанні резисторів ми можемо собі умовно уявити, що у нас буде збільшуватися довжина ділянки з більш високим опором відносно просто дрота, да? Або провідника, або відносно вивода, то, звісно, у нас і збільшиться опір. Тобто ось у нас був один резистор, да? Ми додали ще один. Ми можемо сказати, що тут у нього умовно є доріжка з графіта, опір якої значно вищий, ніж опір цього вивода резистора. І тут у нас ще є така доріжка. Ця доріжка має певну довжину і ця таку ж довжину. І якщо опори у нас однакові, як в даному випадку по 1 кОм, то сумарний опір у нас зросте, бо матеріал у нас один і той самий, площа поперечного перерізу одна і та сама, а ось довжина зросте. Тому при послідовному з'єднанні у нас опір зростає. Тобто тут не потрібно щось запам'ятовувати, да? Тут є така логіка або ось такі асоціативні моменти. І також зверніть увагу на такий момент. Якщо у нас опори всі будуть однакові, наприклад, всі три по 1 кОм, то ми можемо показати так, що тоді R загальне буде дорівнювати 3 їх кількість помножена на опір одного з резисторів. І якщо всі резистори будуть по 1 кОм, то тоді, звісно, 3 ми множимо на 1 кОм і отримуємо 3 кОм. Також, да, все цілком логічно. Давайте зараз беремо просту схему. Ось у нас є резистор на 1 кОм. Далі ми з'єднаємо послідовно з цим резистором. Це, мабуть, резистор на 6,8 кОм. Ми зараз виміряємо і будемо точно знати. І це резистор на 2,2 кОм. З'єднали ми їх послідовно. Далі візьмемо мультиметр і давайте виміряємо опор кожного резистора. Бачимо, тут у нас 0,98, тобто 980 Ом, да, а не 1 кОм, трохи менше. Тут у нас 6,789, да, також трохи менше 6,8. І тут 2,18, да, трохи менше, ніж 2,2. І загальний опір ми бачимо, у нас буде майже 10 кОм. Якраз у ці не вистачаючі, да, 0,03 кОм. Що у нас, да, тут трошки не вистачило. Тут трошки не вистачило, ну і так далі. Тобто ми бачимо, все доволі просто. Якщо в нас будуть резистори однакового номіналу, ось можемо резистори послідовно з'єднати по 1 кОм, хоча ми знаємо внаслідок наявності допуску на відхилення, опори їх можуть відрізнятися. От 0,98, давайте поточніше, 982 Ома, 987 Омів і 986 Омів. І загально ми з вами повинні побачити, да, приблизно 3 кОм. Так і є. Тобто бачимо, все доволі просто. Тому, до речі, на практиці можна користуватися таким підходом. Якщо в нас під рукою немає якогось номіналу з опорів, то ми можемо з'єднати послідовно 2 чи більше тих номіналів резисторів, які в нас є. І тим самим отримати необхідний опір. А на цьому ми закінчимо дане відео і до зустрічі в наступному відео.